Крупецька громада йде мова, і наступна громада по Ярмолинецькому районі. Баламутівська, да, там, де невідомо, чи краще, коли буде центр в Михайлівці чи в Баламутівці. Ми вважали, що питання узгоджене, так, узгоджене між всіма сільськими головами, виявляється, що ні. Там, де дійсно немає волі і бажання голів сільських рад, громад, ми не будемо підтримувати. Три селищних ради, які не приймали жодного рішення про об'єднання в Крупецьку об'єднану територіальну громаду, не було сходин села, не було рішення сесії, і їх зараз в перспективному плані туди долучають без їхньої на те згоди. Ті, хто не йдуть в форматі перспективного плану, в них будуть обмежені можливості повноважень. Тобто, коли ми говоримо про невеличку громаду, і вона буде мати 2-3 тисячі жителів, ну, вона не може бути, вона не стане спроможною, тому що від державної дотації спроможність не підніметься. Вона має створювати сама робочі місця, заробляти там кошти, а держава дає кошти тільки на інфраструктуру. Тому депутатський корпус сьогодні, я вважаю, опрацювавши, вислухавши аргументи, тобто не почув тих аргументів по цих двох невеликих сільських радах, не підтримали.